Добрий день, це канал «Я і мої кози», це мої красотульки, це моя кроличка Мамося, от. А це її лапенятка, кролинятка, вони вже починають бачити. Ні-ні, то я, мені можна, ти ж в мене хороша, мені можна. Вчора малий хотів погладити кролиняка, маму можна погладити, кажу, то береглась, а на бьом. Головою відіпнула йому руку, що не лізь, бо то не можна. То тільки мені можна. Такі малятка, дійцяки красиві. Дійцяки. Грудочки такі. Одно тут пропало королинятко ночкою, ще маленьким. Витягнула оту куточку, дзюрочку залізло. За цицькою витягнула його, і воно замерзло. Ще чуть-чуть було. Не замерзли, ще трошки ворушилося, але я гріла, і так його не відігріла. От, оце такі справи. О. Оці такі вони маляточка хоросі. У мене є. А зараз я покажу других. Ні, сидіть. У гніздечкові сидіть. Мама ще вам не дозволяла вилізати. Сидіть. От. Поправляю то. Камеру догори підняла. Не видно. Оце такі завжики. Оце такі мої колоб'яточка, маляточка дуже. Такі сіро-рижі. Тих троє. Та й двоє біленьких. Не вилізай нікуди. Все. Сидіть. От. Десь пью-шубі. Як Хлюдочка така. Шпу-шубі-шпу. О. Оце такі малятка у мене є. Зараз я покажу слідуючих. От, от поставила кроїці. От. А це мої кролічки. Ми вже великі, ми вже з гніздецька вилізли. От. Це зеренце їхнє. От. Такі ми хорошенькі. Вже треба буде ще трошки пустити королицю до кроля. Вони вже їдять, все. Ще поки вона буде кітна, то вони ще побудуть з нею. Полізло під цицю. Ні, мама не дає? Не дає мама цицю. Жаносики робляться чорненькі. І такі ми маленькі грудочки. Одне якесь меншечке, а ті всі одинакові. Оце, що купити. Мордою в королиці. Тут те трошки меншечки. А ті всі жевжики є. Аби, ну, Бог дав, здоровенькі мені були. От. Оця кітна в тій клітці. Чекаю. Не пам'ятаю, 7 лютого, вроді. Чи 10 лютого, якось так. Має кролитися вона. Що вона її поїла. От. Оце мій собака. В нас погода... І взяти так гарно, ну дуже вітер холодний. Морозу сильного нема, ну вітер. От. Це мої кролі, татуні. Це один. Це мій, що в мене був. Ой, Боже. А це другий той, що я купила. Бульдог, дуже вреднючий. Такий вреднючий, нема ради. Королятка то від нього гарні, багато ріжіші від мого короля, того, що в мене був, а то той, що я купляла. Но вони, по суті, майже одинакові. Той трошечки чуть-чуть сіріший за того, але мої, якщо полиняє, то може і ще і стане такий самий. Оце такі в мене кролики-красавці. А це в мене є. Мамося, її там той раз кролятка поїло, от тут вона була в тій клітці, от щось поїло там ту клітку, повитягувало, тут де король, тут вона була пуста, і туди ті кролинята повитягувало і поїло. От, гніздо там ворошиться, от, я дивилася самі сірі, тільки чуть-чуть розгорнула, білих не бачила, хіба моє там під пухом був де збоку. Я дуже не дивилася, бо вона дуже сердилася, мене відпихала, що не лізь, бо зимно.
І я їх не дуже зачіпала. Битися не билася за мною, мамося, красавіця, да? Но возмущалася дуже, що чого лізеш. От. Що це ти барачка прикидав? Ні-ні, я до них не лізу. От. Це барачок. Оце такі у мене новини. Моя мамося має діток. Я дуже рада. Думаю, щоб тільки здорові були, Бог дав. От, піздечко ворошиться. Даючи на камеру видно. Ну, ворошиться. Є там малятка. Я тільки телефону забираю, то дуже ворошиться пух. О, бачите? Це вони там собі вдохаються. А це такі справи. Так що чекаю, щоб вони повилізали вже з гніздів ті. Всі докупи скину малих. І тоді кролиців пущу до кролів. Оце такі справи. Ну, оце мої ті мульти, що я повідлучала, порозділяла. Чекаю, вже моя де, котра прийде в охоту. Ще не дивилась, зараз відкрию. Ой, там та там сидить. От. От що я вам показувала. Ой. Де ви, пані? Це он там. Сидить собі в куточку. А це де? А це там в куточку. От. Всі вони розділені. Кожна окроми. І я хочу, як вони вже зірвуться за кролем, то попускати їх до кролів. Оце такі справи. Кому було моє відео інтересне, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, задавайте питання в коментарі. Це ми вже стільки дров перерубали, перевозили з дороги, малий. О, оце такі справи. До зустрічі, па-па-па-па.